Так сьогодні виглядає біатлонна база в Підгородньому. Президент обласної федерації біатлону Віктор Щур каже, раніше вона була на балансі громадської організації «Колос». 2 роки її не фінансували. Зараз приміщення потребує ремонту. Востаннє його робили у 2011 році, каже Віктор Щур. Коли база перейде в державну власність, зміниться можливість фінансувати цю будівлю, сплачувати за комунальні послуги, бо 2 роки база не отримувала коштів. Ми виходили з положення в такий спосіб, що Федерація біатлону України, Федерація біатлону Тернопільської області частково фінансувала, проплачували за комунальні послуги по утриманню цієї учбово-спортивної бази. І школа зимових видів спорту орендувала приміщення, і в такий спосіб ми перекривали комунальні платежі. Потрібно в першу чергу перекрити дах, тому що він тече, затікає, ця будівля з 3-го по 1-й поверх. Потрібно обов'язково зробити перекриття. Потрібно зробити зовнішні фасадні роботи, потрібно зробити внутрішні роботи, потрібно переставити віконні і дверні блоки, бо частина вікон переставлена вже металопластикою, частина їх ще залишилася дерев'яним. Щоб ви зробити базу такого європейського рівня, десь, я думаю, більше 1 мільйона гривень. Законопроект про передачу бази у державну власність вступить у дію, коли його опублікують на сайті урядового порталу, каже начальник відділу зимових олімпійських видів спорту Міністерства молоді та спорту України Даніль Амірханов. Документ вважається утвердженим, коли він з'являється на урядовому порталі. Поки що нема. Це днями, сьогодні, завтра може бути. Біатлонна база в Підгородньому працює 34 роки. За моєю спиною – стрільбище цієї бази. Щодня тут тренуються вихованці обласної дитячо-юнацької спортивної школи із зимових видів спорту, обласної школи вищої спортивної майстерності і фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», а також дитячо-юнацької спортивної школи «Інваспорт». О 16-й годині розпочалося тренування групи початкової підготовки обласної дитячо-юнацької спортшколи із зимових видів спорту. Софія Федунець біатлоном займається 3 роки. Я дивилася біатлон по телевізору, і мені це дуже сподобалося. І я потім захотіла так само і стріляти, і кататися на лижах. Я беру приклад з Дмитра Підручного і Анастасії Меркушиної. Я хотіла б досягти таких самих результатів і вигравати багато разів. Наймолодший учасник групи – Віктор Кость. Йому 7 років. Мені подобається, бо тут є стрільба, на лижах кататися, на роліках. Мені не вдається стріляти і трохи кататися на лижах. Більше подобається кататися на роліках. Тренує дітей чемпіонка Європи 2010 року і призерка Кубків світу Тетяна Бурик. Каже, інвентар, з яким займаються спортсмени, потребує оновлення. Хотілося, щоб його трошки було більше. Через те, що діти приходять, він ламається. От зараз лижки ламаються, їх не цей. І навіть прийдуть на тренування, сьогодні зламали, все, вже треба новий купляти, лижі є дорогими. Діти як приходять своїми коньковими роликами, бо немає такої сильної можливості, щоб вони просимо батьків, щоб батьки самі купляли і діти вже мали цей інвентар з собою. Напевно би хотілося, можливо, бо знаєте, дітей, щоб більше зацікавити, хотілося, щоб більше стріляли діти. Як завжди, патронів не вистачає. Як вони ніби стріляють, але стріляють там 5 патронів, 10. Це вже 10, це вже максимум. Анастасія Чечко, Андрій Прокопів. Новини.